язык не ведет к решению. Да, да, давай. Она может забыть. Ну, факт такой, что вместо того, чтобы по карману, мы дальше. Это стандарт, слушай. Дайте на однородного депутата. Больше не дальше. А депутата можно? Да, потому что он... Что это такое? Я хочу быть у него депутатом. Я допомога є хірургічні. Давайте я включаю. Для жінок найважливіше, щоб гарно людям. 100%. Це весьмо нікуди. 100%, да. Вже за 10 днів вже красота. Там же що було в сравненні. Просто не узнати було. Ну, я знаю, що. Що хотів сказати, по-перше. По-перше, підтримати. Тримайтесь, це перше. По-друге, ми сподіваємося, що це не буде так вас емоційно турбувати, але ми впевнені, що такі випадки, щоб вони ні в якому разі не повторювалися, тому що це може статись з кожним. Ми дуже хотіли би, щоб це було справедливе розслідування, і ті, хто винен, були покарані. І щоб такого не відбувалося, ми повинні реагувати. І в цьому напрямку я хочу жити в нормальній країні, як кожен з нас. І ми повинні, ну, 100% по рукам дати, і щоб таких випадків не було. Це якщо не було такого резонансу, то також би приховали. Так, як дівчинку то вбили в 2019-му, якщо так все сплило. 14 років дівчинки, боже, воно ж таке невинне дитя. Цвіток розпустив. Да, вона йшла в 7:30. Вона йшла просто нарешті, але йшла. І вбили, і що ж? Нічого там не все. Можна побажати дуже. І складний цей етап треба пройти. Та треба, вже держимося. А родина не дає ні грама на отчаяння. Вони мене окружили такою великою любов'ю, заботою, і всім вони просто, щоб навіть я хотіла десь відчаятись, то вони мені просто цього не дали з першого. Спасибо їм, звісно, всім, хто підтримав. Спасибо нашій мамі, що нас родила четверо. Родина велика. Четверо, так? Так, да. Я сама старша. Два хлопця, дві дівчини. Да. А ви також родич? А я адвокат. А він майже родич. Ми вже майже родичі. За тиждень вже ми майже родичі. Вже всі родичі. Так що вже породичилися. Добре, Ірина. А рука сильна, Ірина. Ти ж говориш, що руки я на піаніно грав. І вам спасибо огромне. Приємно. До зустрічі. До свидання. Всього хорошого. На самом деле, говорили про жизнь. В палате находились родственники. Она очень благодарна, что ее поддерживают, очень благодарна за то, что есть такой резонанс. И надеемся, что в ближайшее время, это также пожелание Ирины, что все люди, которые были причастны к этому вопиющему факту, будут наказаны. Также из слов Ирины прозвучало, если бы это не нашло общественного резонанса, к большому сожалению, как и многие десятки, сотни или тысячи случаев, они смогли бы, снова были бы замяты, снова были бы
запрятаны. И, к большому сожалению, милиция на сегодняшний день, вместо того, чтобы выполнять функцию охраны людей, исполняет совершенно другую функцию. Люди боятся милиции. Это не тайна, это факт. И здесь не обойтись от кардинальных реформ. Не только лишь в Николаеве, не только лишь в отдельных населенных пунктах. Реформа необходима по всей стране. Данная ситуация, как лакмусовая бумажка, показывает настроение. И уверен, что это такое мнение не только лишь потерпевшей, это мнение миллионов украинцев, которые не желают жить в тех условиях, когда милиция вместо того, чтобы сохранять покой, вместо того, чтобы бороться с преступностью, сама провоцирует рост этой самой